Будь ласка, зустрічайте гурт самозванців. У нас у студії Євген Суліма, фронтмен, привіт, Євгеній. привіт, привіт, і Дмитро Савченко, гітарист. Євіт. Привіт. Так, хлопці, кліп. Навпаки, 240 тисяч переглядів. Mm -hmm. Так, Це... давайте докладніше про нього поговоримо. Я бачив там матеріали з концертів. Також Так, у нас був концерт сольник, який ми у вас анонсували минулого разу. Тут влітку в клубі The Time дуже класний. Ми нам дуже сильно сподобалось. Ми вперше настільки класно кайфанули, драйванули, Запросили туди дуже багато своїх знайомих, друзів і разом з ними відірвалися, подарували багато комусь свій мерч, футболки. у нас є класні самозванці. От і власне на ньому знімали і цей кліп, і ми знімали ще багато відео лайвів, в тому числі і на нові пісні. Тоді ще не був презентований наш міні-альбом Всесвіти, але ми вже е, перед концертом виділили трошки часу для того, щоб зняти в таємниці від всіх відео на пісню Гімн, mm -hmm. от котра є теж в цьому міні альбомі так само, як і от пісня з кліпу. Навпаки, mm -hmm. хлопці, хто став ідейним натхненником кліпу? Я думаю, це спільна робота і хлопців, і режисерки Світлани Михайленко. Ми з нею дуже класно так попрацювали. У нас були різні ідеї. Зрештою, ми спинилися на тому. Ми взагалі хотіли спочатку знімати муд-відео про те, угу. як у нас все відбувається, як ми що робимо там, на студії, як ми працюємо, як у нас концерт відбувається, і потім це плавно переросло в щось таке більш. Цікавий ідейний, як от Кліп з цими манекенами в кінці. Так. От. Ну, ти знаєш, взагалі -то ідея досить таки оригінальна. Розкажи мені про от символізм, який я побачив. Ті ж манекени, про що вони говорять? Вони говорять про те, що багато людей. Не є справжніми от в своєму житті. Вони ховаються за якимись своїми образами або за якимись недомовками. можуть щось там приховувати від своїх близьких е через будь-які мотиви. І от ми, як самозванці, хочемо відзеркалити це в своїй подобі, показати, що так не треба. Давайте бути щирими від цього набагато більше кайфу в житті. Угу. Так, дім, твоє враження від кліпу я кайфанул. Единственное, що було дуже жарко в последний съемочный день, но нам приходится йти на жертви. <рес> все, <рес> все ж заради мистецтва. Так, Конечно, конечно. Так. Хлопці, я знаю, що у вас вийшов міні-альбом. Да. Розкажіть докладніше про альбом. Це чотири пісні, які розповідають історію з майбутнього про космічного мандрівника. На його рідній планеті так про це розповідає перша пісня Холодний дім. Сталася кліматична катастрофа, вона замерзла. От холодний дім, нікого в нім і сніг за вікном. Це слова з пісні. Угу. От і він починає мандрувати іншими планетами, на котрих вже є життя. Вони заселені там. Угу. Одна пісня розповідає про війну з інопланетними загарбниками, інша розповідає там про те, як він зустрів своє кохання на одній з планет. Там і четверта розповідає про планету, схожу на те, що у нас зараз відбувається на Землі зі своїми там нагараздами, війнами і всім ось таким. Ти знаєш, це мені чомусь зараз нагадало Рея Бредбері з тим, як у нього там все пов'язано з інопланетним життям. знаєш, подорожами по космосу. Чим надихалися при створенні? Well... На самом деле это обычная жизнь. Просто если провести, проводить какие-то параллели, то каждая планета ⁇ это определенный жизненный этап каждого человека. То есть это там какие-то конфликты с кем-то, любовь и потом покой, можно так сказать. То есть ты находишь что-то, чего ты действительно хотел. Это наша последняя песня, которая называется ⁇ Подых ⁇ Собственно, это олицетворяет умиротворение, скажем так, That's... и вот то, к чему мы шли. Тобто, це виходить чотири пісні це такий певний шлях від початку від планети, так і до любові Ні, ну, через любов, через конфлікти, до чогось нового, чогось свіжого, що вселяє надію. скажімо Це такий певний катарсис. Так, так так угу. Так, хлопці. Ну, цікаво, от мене, ви знаєте, ви фанати взагалі Марвелу там, такого. Хм, ага. Колишні, можна ну, так та, сказати. так, колишній. Я просто, от мене цікавить саме тема подорожей по Угу. Uh -huh. От як до цього прийшли? Тому що, ну дивіться, враховуючи те, що зараз відбувається на музичному ринку, ну не так часто можна побачити ось цей матеріал, який там подорожувати по всесвіту, там космос, планети. Ну от як це виникло? Я думаю, це зараз дуже популярна тема. От е, космосу, його відкриття, там Ілон Маск з його uh -huh. цими ракетами і ці мільярдери, котрі змагаються за те, хто швидше полетить в космос. Але от щодо нашої роботи це виникло доволі спонтанно. Ми просто підійшли до цього рубежу, коли ми маємо випускати їх, uh -huh. і подумали: а що їх об'єднує? Це абсолютно чотири різні пісні. Вони як. Чотири різних світи, і ось так: от у нас народилася ця ідея з чотирма планетами на обкладинці, тому що обкладинка символізує кожну з чотирьох пісень. От, і ми подумали назвати їх просто Всесвіти, от, тому що вони кожна по-своєму розповідає свою різну історію про якийсь окремий світ. Я от знаю, що у деяких музикантів бувають е, такі, знаєш, не те, щоб важкі часи, просто коли немає натхнення, да, і якась музика довго народжується, проте стає потім хітом. У вас було таке, якась пісня там довго народжувалася? Там, чи текст написаний був, чи щось найскладніше? Я щось? думаю, все у нас впері на самом деле. Ми ще, мабуть, не пережили такий етап, коли дійсно там творчий кризис був би. Ну, я думаю, все в переді. Ну, ви знаєте, не хочеться, звісно, щоб був творчий кри... творча криза, хочеться насолоджуватися вашою творчістю. Так, тут тепер ще одне питання від наших глядачів: у вас чотири людини да. і чотири планети. Да. Чи можна робити припущення, що в кожній із пісень є якась власна чиясь історія? Я гадаю, можна прив'язати будь-що до будь-чого, якщо так. сильно захотіти. В принципі, в індустрії так дуже часто працює, що якісь наративи натягуються на певних людей, і з цього народжується якась історія. Дуже часто таке можна побачити, тому але в задумці в. У нас не немає такого, щоб ми прив'язували планети до одне одного. Mm -hmm. Я зрозумів. Ну можна, можна було б дати е, фанатам шанс якби, додумати вже потім. А шанси, шанси mm -hmm. додумати завжди є. Тому ми, ми не вкладаємо в наші пісні тільки оцей сенс. Там можна багато чого ще свого побачити yeah. і по-різному прочитати кожну з них. Ми хотімо, щоб наші фанати самі щось додумували, mm -hmm. якісь свої смисли відкривали в наших піснях. В этом ну так інтересні. Mm -hmm. Ну, ти знаєш, мені подобається ця позиція, коли от у творчості тебе не ведуть якимось певним шляхом, так, а, а дають тобі можливість. Хлопці, коли буде повноцінний альбом, коли чекати? Ми не скажемо коли чекати, але е, найближчі релізи не, не змусять себе чекати. Ми вже працюємо дуже плідно над новими роботами. Mm -hmm. Просто не хочемо спойлерити, хочемо здивувати раптово. Так, слухай, ну давай, якщо ми подивимося з іншої сторони, не будемо спойлерити, mm -hmm. так але трішки підігріємо аудиторію. Бо там, хоча б часові якісь рамки, окреслити, коли буде виходити. Eh, мабуть, ми скажемо, що буде у нас осінній реліз. Прив'язаний саме до цієї от хандри, те, що восени там хочеться вдома посидіти так. під ковдрою, попити чай, а не це всі ваші роботи, навчання і все таке. <рес> Слухай. гурт самозванці поєднує в собі агресивні тексти та проникливу лірику, наповненою критикою мінливого світу. Ти мені скажи, як це поєднується із тим, що от мені просто от е важко уявити, дивлячись на вас, ви ж такі брутальні хлопці, от прям рок індустрія. Як можна уявити рокера, наприклад, так, от, брутального такого, mm -hmm. який сидить там з ковдрою на підвіконнику, п'є чай, осіння хондра? Це дуже спокійно. Ми ж у му році. Це ж стереотипи на самом деле. Ми дуже на самом деле спокійні ребята, можна сказати, сімейні в якомусь ага. Ну, так, ну, у нас своя сім'я, ви розумієте, не в тоні ну, так. так, <рес> так. <рес> <рес> Наприклад, ось на коли починався ковід, то багато хто сприймав це з таким дуже дискомфортом, що треба сидіти вдома. А у нас навпаки був якийсь такий період, коли багато є якоїсь роботи, яку треба зробити, mm -hmm. і дуже класно її робити саме вдома, mm -hmm. от там записувати гітари чи писати нову музику. І з'являється набагато більше часу для цього. От тому всі ці стереотипи про брутальних рокерів, я думаю, вони уже відійшли в минуле. Так, супер. А, тобто, якщо я правильно зрозумів, пандемія пішла на користь. Да, так, Вона багато чого у нас змінила в планах. Ми дуже відтерму... відтермінували свій перший реліз альбом Тіні через нього. Але взагалом, е, от переживши цей період, ми зрозуміли, що він нам пішов на користь, хоча насправді було дуже важко терпіти весь цей час і. Відкладати свою творчість. Так, хлопці, ви вдома записуєте музику? Чи це тільки там були деякі партії? Частично, скажімо так. Зараз ну, технології дозволяють майже все робити вдома, поэтому. Ми цією ці, ці можливістю. От я до, до цього і вів. Тобто зараз ми виходить. По-перше, розвіяли стереотип про брутальних рокерів, mm -hmm. так. А по-друге, ми можемо казати про те, що головне, щоб було бажання і можна і вдома записати, так да. початківцям, там які дивляться да. на зараз. Є таке. Ну ми окрему вдячність насправді хочемо висловити з студії Каска Рекордс, тому що ми частково записуємось на ній. І перший альбом ми записали у них повністю. Це дало нам дуже багато досвіду. Для того щоб працювати далі, от більш власними силами, тим не менш, ми працюємо у взаємодії з ними. Наш міні-альбом зводився повністю і мастерився Ігорем Завадою. Це дуже класний звукорежисер, який працює на Каска Рекордс. І в нас доволі там, теплі такі сімейні теж стосунки. Це як для нас другий дім, такий храм музики, де ми приходимо, там, сідаємо на кухні, п'ємо чаю, разом розповідаємо якісь історії, хто куди їздив, там, mm -hmm. чого кого трапилось. От. І працюємо над новою музикою. Так, ви сказали, що у вас от гурт це як певна сім'я. Які найголовніші от постулати вашої сім'ї? Іскренність, відкритість, Нужно yeah. розмовляти з друг другом, розповідати про своїх переживаннях. Я ja, думаю, це найголовніше у нас. Так, yeah, це правда. От це є відображення нашої назви, котру ми хочемо сказати людям: не будьте самозванцями, будьте. Максимально справжніми все, що у вас є, там якась може агресія, може неприязнь. Ви краще висловіть це, поговоріть про це, і вам обом стане краще. Слухайте, ну подобається мені, е, хлопці. Я знаю, що скоро будуть концерти. Так, буде mm -hmm. ваш концерт. Де можна побачити буде? Ми плануємо зараз е, пару виступів, але не будемо говорити про них, тому що. Поки що нічого не зрозуміло. Uh -huh. Хтось говорить про майбутні локдауни. Ми хочемо максимально акуратно все зробити, не анонсувати того, що не буде. У нас так було вже цієї весни. Ми планували. Робити концерт в підтримку альбома mm -hmm. і довелося його відкладати на літо через те, що вдарив локдаун. Зараз ми хочемо цього уникнути і зіграти акуратніше. Хлопці, от є також важливе питання. От ти правий абсолютно, що прогнозують майбутній локдаун. На вашу думку, як музикантів творчих особистостей, набагато краще на живому стадіоні давати концерт, чи можна підлаштовуватися під обставини і давати його онлайн? Не, я думаю, все-таки, что живой стадион, вот эти эмоции, обмен с публикой, это вообще прям то, что вот как раз нас заряжает, и вот это как раз натхнение, о котором ты говоришь, в принципе, оно вот только оттуда, я думаю, и берется. Ну, mm -hmm. на процентов 70. это тобто, ничем не То есть вся живая энергетика, она набагато важливей. Да, контакт не поймает со зрителям, вот, вот это вот все вот, энергия, вот это вот без нее ни, вообще никуда. Знаєте, от мені цікаво, зараз таке трішки емоційне питання буде, але мені цікаво знати, от коли ви вийдете на сцену Олімпійського. І всі будуть кричати там, самозванці, і всі ваші фанати. От Перше, що спадає на думку, що ви скажете? Е, я вже думав про це, я скажу, що е, ну, я порахую, скільки років пройде, і я скажу, ці слова я планував сказати, стільки-то років. Так. Е, я... Не вірю в те, що це відбувається, в те, що ця тьма народу всі прийшли на нас. Клас. Ну, слухай, ну а чому, а чому не віриш? Ну, все, все одно ви ж проходите свій творчий шлях і ну, хочеш не хочеш, але це результат вашої праці. Да, Тому... Це правда. Ну є якесь оце розуміння, що це результат нашої праці, але тим не менш, коли ти приходиш до якоїсь нової планки, нової відмітки, є якийсь період, коли ти. Мусиш в це повірити, ще можеш це якось переварити, що ось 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 він результат нарешті. Тому що часто дуже ти потрапляєш в якийсь е, такий період, коли е, мусиш довго працювати, і певна робота вона розтягується, і ти вже не розумієш, буде кінець цієї роботи. Чи з'являється відчуття, що це буде тривати вічно? Угу. І коли ти нарешті доходиш до цієї відмітки, коли це сталося, і коли є якийсь фідбек, то є цей момент, коли не віриться, що... Угу. Так, я зрозумів. Хлопці, ну і не можу не запитати, у нас частенько так глядачі пишуть з приводу того, от як не зламатися, коли тільки робиш перші кроки. Нам хлопець один писав, він гітарист, і він намагається там якось і на студії там демки закидувати. І таке, Йому завжди відмовляють: от на вашу думку, в чому секрет успіху, аби дійти до своєї мети? В тому що кожна відмова це привід подумати над тим, що ти зробив не так. Якщо ти хочеш насправді чогось досягти, то жодна відмова тебе не, не має зупиняти. Це ну, неможливо. Кожна відмова містить в собі щось, що ти можеш спитати: а чому не так? А що я можу зробити краще, чим я можу себе вдосконалити, як я можу краще зробити свою музику, свою подачу або що ще. І це єдиний шлях, котрим можна стати реально по-справжньому великим, або е досягти справжнього успіху. Uh -huh. Я бы еще добавил терпение. Это тоже на самом деле очень важно, потому что ми очень долго ждали, чтобы выйти на какой-то приличный достаточный уровень. Но сейчас я понимаю, что это было правильно, потому что мы и опыт какой-то набрали, и скилл игры подтянули. Поэтому теж важно перетерпеть и работать. Так, ну і давайте на останок трішки в майбутнє подивимось. Ви плануєте все ж таки в Україні більше займатися творчістю, чи при нагоді, десь там можливо в штати кудись ще? С, наша, с мы нашим тогда... проектом, я думаю, да, скорее всего, потому что, ну, у нас, во-первых, украинский язык. Ну, хотя сейчас тенденция есть такая, что и за рубежом слушают вот, и украинскую, так? Сприймают, так. да. Но все равно я понимаю, что это будет довольно сложно, но поработать можно в этом направлении. Да, тобто план раскрытый тут и с цього трамплина с у світ. Тому ну Діма правильно каже, зараз не тільки українська, в принципі, в світі от зникає цей от мовний бар'єр, коли англійська понад усе. Ну no. от а всі інші мови ну, такі менш цікаві, або це якась екзотика, як, наприклад, Рамштайн. Uh -huh. Зараз це потрошку починає переварюватись. Найближчий приклад це наші улюблені Away, котрі з Євробаченням підкорили світ і були в топ 1 там Spotify в світі. Молодці, дуже великі угу. зараз. Так цікаво згадали про Євробачення. Чи очікувати від вас підкорення Євробачення? Будемо дивитись, тобто, все таки можливість ви не виключаєте. Не виключаємо це кльова нагода. Наприклад, Оторваль дуже добре бустанулись. Пам'ятаємо, хоч багато хто про них не дуже схвальні відгуки, каже про їхню пісню, угу. але тим не менш, свою аудиторію вони цим зачерпнули, і це теж хороша нагода. Просто для неї треба бути готовим. До речі, критика ну, не не, не шанувальників творчості, так? Це, це популярність, чи все ж таки це поштовх для розвитку? Я гадаю те і інше. Тобто, чим більше людей про тебе говорять, неважливо добре чи погано, а якщо вони критикують, це значить, що їм не байдуже. І ось це головне. Так, я зрозумів. Хлопці, ну я вам дуже дякую да. за інтерв'ю. Дякую, дякую, Спасибо. що почали ранок у нашій компанії. Шановні, долучайтеся і слухайте якісну українську музику. Самозванці у нас були у студії. Мене звати Максим Сербін, і нам дуже приємно робити для вас максимально корисний матеріал. А вам я знаю точно не складно підписатися на наш ютуб канал, поставити лайки, написати приємний коментар.